Отож, дорогі друзі, продовжуємо наш ефір. Ось так невпинно час рухається вперед. Ну і ми також йдемо вперед. І до нас завітали до нашої студії вже гості. Як я анонсував, сьогодні будемо робити два образи: жіночий, чоловічий образ для Хеллоуіну. А тому що, окрім того, що не нарядити на себе костюм, а ще все ж таки варто зробити неймовірно прекрасний грим, щоб усі з тобою там селфі робили, фотографувалися. Я радий вам представити. У нас в гостях Яна Поверенова, спеціаліст боді-арту та візажист. Вітаю вас. І також люди, які сьогодні будуть виконувати роль моделі, це Олексій і Марина. Вітаю вас також. Дякую, що такою дружною когортою завітали до нашої студії зранку, дивлячись на те, що хочеться поспати. Тому що чим холодніші ночі, тим більше небажання потім вилазити з-під ковдри. Отож, що взагалі на Хеллоуін, як часто роблять собі малюнки на лиці чи на тілі взагалі? Чи люди обходяться тим, що костюм? Нет, последние года, вот последние 2014-2015, вот сейчас уже идут заказы намного больше, люди уже заинтересованы намного больше, хочется как-то разбавить свою жизнь, как бы сейчас очень тяжелые времена в нашей стране, поэтому немножечко хочется отвлечься. Народу хочется праздника. Конечно, хочется немножечко, вот, чтобы осталось это в памяти, на фотографиях, естественно, с друзьями. И, конечно, больше уже молодежи увлеклось этим праздником. Конечно, молодежь делает все, чтобы сделать хорошее селфи в Инстаграме, запомниться на камеру. Собрать по максимуму лайков. Да. Но вообще, вот образы чаще, потому что сегодня действительно мне захотелось представить и мужской, и женский, как бы, когда мы обговаривали эфир, как бы на этом и был акцент. Потому что чаще всего, вот даже в интернете я смотрю, женских образов просто уйма. Мужчин смотрел, ну так вот, 2-3, где-то там 2-3 картинки, и все, чаще всего граф Дракула, либо там что-то еще. Насколько часто обращаются мужчины? Вот в этом году очень много клиентов, ну, обращаются молодых людей, которые хотят вот уже получить какой-то образ, ну, более уж устрашающий, чем женский образ. Да, заказывают в виде скелета, в виде там вампиров. Ну, все, что показывают по фильмам, по телевидению, по ужасам. Да, я хочу сказать, да, что вот сегодня мы делали анонс того, что в интернете самый популярный костюм, как оказалось на Хэллоуин 2015, это миньон. Ну, поэтому оригинально, если честно, люди в гугле ищут именно миньонов. Ну, и, конечно же, вопрос такой вот, аквагрим, да, мужчины больше к темным цветам или к ярким цветам, как вот? Нет, только темные, белые, красные, чтобы кровь была обязательно, да, поэтому... А женщины уже... В этом уже и разница мужского и женского грима. Ну, я сейчас вот предлагаю вам посмотреть и нашим телезрителям вот мужские варианты, несколько буквально вариантов, которые можно сделать. Вот даже видим дети, то есть праздник для всех абсолютно, начиная от детей, заканчивая уже взрослыми, зрелыми мужчинами, женщинами, потому что всем хочется праздника. Ну и вот такой минималистический образ и универсальный. Ну и я предлагаю сразу же посмотреть и женские образы, которые тоже у нас есть, это ваши уже работы. Вот можете прокомментировать, что это и как это? Ну, это я рекламные работы делала для своих, ну для людей, которые хотят действительно получить какой-то праздник. И чтобы могли люди просмотреть, что именно они могут получить, да, в этот день, да, в результате. То есть я делаю на себе специально, ну что, чтобы не говорили, да, что я где-то это все за границей скачала, взяли, да, да, взяла. Вот, кстати, образы уже ближе к украинским. Мы также сегодня говорим о том, что украинизируется этот праздник, потому что все-таки Соединенные Штаты чаще всего праздновали много-много столетий. Ну вот видим украинский вариант. Мы, да, такая, вносим что-то мотивы, такое, конечно. То ли мавка, то ли что-то непонятно. Что... Хочется, да, немножечко, чтобы было на украинский лад, потому что не хочется все копировать зарубежное. Ну, да, хочется что-то свое, да, родное. Такое, да. Хеллоуин UA. Ну да. Вот такие даже вот образы. Ну, вообще, чаще всего вот с клиентами, конечно, работаете, которые к этому относятся хорошо, но встречали, когда говорят, боже, что это за ужас? Ну, это нормально, каждый человек имеет свое мнение, поэтому сказать, что этот человек не прав, ну, тоже не могу. Ну да, тем более, что разделяются мнения, мы сегодня будем говорить еще на эту тему. Очень много говорят, что это вообще, что это за праздник. Хотя, если подумать, мы сегодня тоже проводим аналогии, вот, например, щедрование, колядкование, да, украинские, аналогично собирают и... Конечно.
и на Хэллоуин. Аналогично праздники украинские, когда вылазит нечисть из своих закромов, аналогичный праздник. То есть, ну, все оно, самое главное – это веселиться. А я предлагаю на протяжении сегодняшнего эфира, часа, будем делать два образа. Что это будет за образы, может, проанонсируйте? Ну, хочу на девушке представить Санта-Муэрта, это, получается, мексиканская святая смерть. Ух ты! Да, ну, они тоже, у них празднуют. Это будет Хэллоуин, это канун, День всех святых. Они тоже отмечают 2-го, 1-го числа. То есть, и поэтому, по этому совпадению, и в Америке тоже отмечают этого же числа День всех святых, и они соединились. Поэтому мы решили как бы... Взять именно такой образ, да? Да. Они тоже очень распространенные и в США, и в Европе этот образ распространен. А вот на молодом человеке я хочу показать, но уже в виде скелета вот прорисованного, да. То, что, вот, что сейчас хотят, что то, сейчас... То, что сейчас в тренде, да? Да. У нас в студії працює спеціаліст, працює і створює зараз жіночий образ, неймовірний, до речі, образ. Я бачу, що поки що біле тонування лиця, ну і зеленою фарбою зараз підводимо ось так очі, додаємо ще. Отож, прокоментуйте буквально декілька секунд, що це, і хотілося б також, щоб глядачі побачили, що це. Марина, можеш показати просто на камеру, що виходить? Они Санта-Муэрта всегда делают очень ярко и красочно, но при этом, чтобы она была похожа на смерть. То есть два темных глаза, ну, вокруг у них стоят цветы, какие-то узоры, то есть, ну, украшали ее. По идее, еще должны быть на голове букет каких-то цветов. Тобто прикраса не тільки на обличчі, ще можна. До речі, це намалювавши ось такий образ, у вас вже відразу з'являється і привід купити собі квіти і прикрасити ще свою голову. Я дивлюся, що повністю ми затонували навіть і губи, тобто повністю має здаватися, що біле обличчя, так? Так. Перефарбовуватися не треба? Ну, можна прокрасити, кажеться, фантазії нет предела. Можна цією же краскою прокрасити і прядки, і протягнути по всім волосам. Тобто, це вже як... А, до речі, як на фарбу відреагує так волосся? Нічого страшного, це спеціальна краска, яка не викликає алергії. Це і дітям, і взрослим. Головне, щоб ніхто случайно не пользувався звичайною гуашою, звичайною акварелью, тому що вона викликає дуже сильну алергію, особливо, якщо на лицо нанести. Ну, і по максимуму стягує лицо, как бы. Да, и плюс ее смыть очень тяжело. То есть человек накрасит себя, а на следующий день ее может просто не смыть. Ну что, наступный тиждень весь на работу проходит, пока сама не зітреться, не змиється. Да. Зате в образі, знаєте, приходить на роботу і всім створює свято. Всі сміються з нього, звичайно ж, не подаючи виду, там ховаються якось, роблять селфі, о, на фоні якогось дурного. Ну, дійсно, друзі, використовуйте професійні фарби, якщо вони вже створені, то робіть так, як воно має бути. Продовжуємо спостерігати за тим, як створюється ось цей жіночий неймовірний образ. Я хочу сказати, що дійсно прикраса, неймовірно красиво очі зроблені, тому що ми говорили про те, що мають бути прикрасені якимись квітами, такі невеличкі пелюстки. Що іще домальовуєте, прокоментуйте буквально. Ну, щоб видно було, що це смерть, ми прорисовуємо зуби немножечко, да, такі от. Ага, тобто робимо немов би, у нас шкіри немає. Так. Чуть-чуть, да. Ось такий ефект. До речі, хотілося також дізнатися, от дівчата, такий от образ часто замовляють? Да. Саме такий, так? Да, он яркий, і хочеться, не всім хочеться бути темним в цей день, да. Особливо дівчата хочуть ярко виглядати, тому заказують іменно цей образ. В нас є дзвіночок до нашої студії. Доброго ранку, вітаю вас. Як вас звуть? Алло, доброго дня. Доброго дня, вітаю вас. Як вас звуть? Назвіться, будь ласка. Мене звати Любов Костянтинівна. Вітаю вас. Дякую за те, що телефонуєте до нашої студії. Перше запитання, чи будете святкувати Хеллоуін? Ну, мабуть, будемо, якщо попадемо в кінотеатр. А ви зараз десь далеко від міста Миколаєва чи від того місця, де святкують? Так, я живу в селі.
село Криницьке, і хотіли зробити подарунок для свого чоловіка, тому що в кіно, стидно сказати, в кінотеатрі ми були вже майже 30 років тому назад. Боже, яка неймовірна у мене радість, скажу я вам, те, що зараз ці квиточки вже летять в ваші руки, тому що дійсно приємно, перше, нашим глядачам дарувати щось, а по-друге, відновити в пам'яті похід до кінотеатру. Дякую вам за те, що телефонуєте. Звичайно ж, бажаю гарного вам ранку, гарного дня. Квиточки вже у ваших руках, ми їх віддаємо вам. Залишайтеся на лінії і запишіть ваш номер телефону, ми сконтактуємося та передаємо ці квиточки вам. Дякую вам ще раз, що залишаєтеся з новим днем. Отож, друзі, бачите, все елементарно, все просто, все легко. Просто телефонуєте, просто отримуєте з моїх рук ці квиточки і йдете до кінотеатру «Мультиплекс» і дивитеся фільм. Я хочу сказати, що, мабуть, наша програма найщедріша. Ми не задаємо ніяких важких запитань, ми нічого від вас не вимагаємо, просто спілкуємося, хочемо почути ваш голос, голос нашого телеглядача. Ну і, звичайно, що даруємо за цю можливість почути один одного вам подарунки від наших партнерів. Ось так плавно ефір продовжується, ми маємо змогу зараз подивитися, як еволюціонує образ нашої моделі Марини, якось створює майстер пензля, скажу так. Цей образ промальовуємо ще квіти, так, на підборідді, додаємо білих фарб на червону квітку. Здавалося б, нічого складного, але дійсно, коли дивишся, як це все робиться, думаєш, мабуть, сам би я так не зміг. Тому, друзі, щоб виглядати на всі 100%, звертайтеся до професіоналів. Що ще домальовуєте? Ух ти, як! Перерисовую цвіти, да, щоб вони виглядали красиво на фото, да. Неймовірно, просто краса. Яркості. Пропоную показати нашим телеглядачам. Ось так, дивіться, яка гарна. Дуже мені подобається ось це промальовування білим кольором. Таке відчуття, знаєте, що ви промальовуєте якось спочатку одну частину червоним, потім другу. Обманюєте телеглядача. І мене також. Якби не спостерігав, я б так і подумав. Я пропоную вам зараз переглянути те, що малюють уже чоловічі, що, який чоловічий образ у нас буде, тому що його вже починають створювати. Зараз ми покинемо цю студію буквально на 2 хвилини, буквально на 6 хвилин, тому що необхідно буде передати естафету телевізійним новинам Миколаївщини. Вони вже готові вдивувати вас, дорогі друзі, цікаву інформацію, свіжу інформацію про те, чим живе область та місто. Ну і дивлюся, прокоментуйте, що це ми робимо. Також я так розумію. Скелет чи зуби, що це? Да. Зараз ми перерисовуємо зуби, дадим їм ефекту, більше тіней, да, ми проработаємо так, щоб вони були схожі на зуби. А потім будемо вже переходити глазам і к носу. Тому ми перерисовуємо скелет. Я зрозумів. Отож, ще, що крім скелету, будуть ще очі, я так розумію, не на цьому? Глаза, нос і шея. Тобто ми повинні прорисувати ще на шеї теж. Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про Хеллоуін. Нагадую для тих, хто ще не долучився, або для тих, хто прокидається час від часу і не розуміє, що взагалі відбувається. Давайте, друзі, прокидайтеся, вже заварюйте каву, чай, тому що 10-та година, вже 100% треба прокидатися, ну і вирушати на роботу, якщо ви забули про те, що сьогодні п'ятниця. Ми малюємо зараз образ, створюємо образ чоловічий вже. Можемо побачити, як він створюється, тому що жіночий образ побачив результат, а чоловічий чекаємо результат. Промальовуються ще деякі. А що ми зараз взагалі робимо? Прорисовуємо зуби так, щоб було схоже на зуби. Тобто даємо немножечко об'єму. Ну, такий ефект застарілості. Я хочу сказати, що цьому монстрові варто подарувати зубну щітку. Ну і добре, добре почистити зуби, да? Тому що вже зачорніло. Не видно, посміхається, не посміхається. Сидить, мов мертвий. Посміхається, показує, що посміхається. Хочу, щоб подивилися наші глядачі. Ось, дорогі друзі, подивіться зблизька, який неймовірний дійсно образ створюється.
Ну що ж, дорогі друзі, ми повертаємося до нашої студії, продовжуємо наш ефір. Нагадую для усіх твоїх глядачів, що сьогодні ми говоримо про те, як провести вихідні. А найяскравіший захід, який буде відбуватися в місті Миколаєві, це святкування Хеллоуіну. Але окрім того, є іще один привід завітати до Російського драматичного театру. І в нас прийшли вже до студії, звітали наші гості, яких я вам радий представити. Це Віталій Манжелі, режисер-постановник. Ну, спасіба тобі, Яша. А також Гашинська Лідія, заслужена артистка України, виконавиця ролі Шифри, головна жіноча роль, і Край Андрій, виконавець ролі Буки. Mm-hmm. Вітаю вас, дякую за те, що ви завітали сьогодні до студії. До речі, бо мене аж білет випав із рук, так я поспішав до зустрічі з вами. Друзі, а якщо білет в мене в руках, ви знаєте, коли до нас приходять гості з театру, ви завжди маєте можливість отримати два квиточки до театру. І сьогодні у вас також така можливість є. 76-92-42 – це номер нашого ефіру, 0512, код міста Миколаєва. Телефонуйте, якщо з мобільного телефону або ж стаціонарного телефону, не міського. Отож, пропоную перейти все ж таки до розмови, бо я можу так монологічно розповідати багато. А все ж таки спочатку до режисера-постановника, я думаю, логічно буде запитання, як взагалі робота і вже відчуття, коли пройшло вже дві вистави, якщо я не помиляюсь, так? Вже в суботу буде третя. Як відчуття? Вдалося, не вдалося? Оцінка глядача, можливо, який підходив і відчуття. Дякував. Гарно. Ощущение очень хорошее, правда, потому что не ожидалось вот такого вот восприятия зрителя. На самом деле мы старались не столько комедию сделать, да, сколько поговорить о каких-то серьезных вещах в комедии, да, вычленить вот какие-то основные моменты из жизни, просто поговорить о людях. И это оценили зрители, и нам очень приятно. Вот душа спектакля... Лідія Григорівна. І до душі тоді хочеться і поставити питання. Як вам взагалі було вживатися в роль, як взагалі співпрацювати з режисером? Як, може, якісь є цікаві позаштункові подробиці? Ну, во-первых, мне очень приятно было работать с Виталием Анатольевичем. Это моя первая встреча в этом спектакле с этим режиссером. Много восторгов по поводу предыдущих работ его. И очень хотелось этой встречи. Просто я мечтала об этом. Моя мечта... Мечты сбываются. Да, мечты сбываются. И я благодарю судьбу, что так случилось. Случилось неожиданно для меня. Но, тем не менее, это случилось. Значит, работать было интересно. Виталий Анатольевич, конечно, скромничает. Мне кажется, что работа очень удалась. Это судя по реакции зала. Мы сами не имеем права судить. Судят всегда зрители. И реакция зала говорит о том, что это удалась работа режиссерская. А вы актерская. Зараз еще подивимся актерскую игру такую. Хорошо. И, в общем-то... Конечно, спектакль был сделан в очень короткие сроки, в такие короткие сроки, что просто, ну, мы очень всю душу вкладывали в эту работу, поэтому, вот именно, может быть, поэтому и случилось, что в спектакле есть душа. Не конкретно актриса, которая играет Шифру, а вообще душа в спектакле есть. Я хочу сказать, что у нас есть уже дзвіночок до студии, ось бачите, как вы притягиваете. Хорошо. Вітаємо вас, як вас звуть, представьтеся. Здравствуйте. Вітаємо. Як вас звуть? Назвіться. Ніна Дмитрівна. Вітаю вас. Дякую, що телефонуєте до нашої студії. Отож, я так розумію, ви за квиточком до театру. Подивився правильно, поняли. Іншої причини бути не може, так? А можливо, якісь запитання до наших гостей, до акторів, яких ви побачите вже цієї суботи на виставі? Ось, що-то я розтеряла. Ну, якщо ви так розгубилися, то нічого страшного. Ви вже не хвилюйтеся, тому що квиточок вже майже в ваших руках. Дякую большое. Часто ходите до театру? Ну, по можливості, да. Отож, бачите, це ще буде постійний глядач. Ну, дякую вам за те, що телефонуєте. Не хвилюйтеся, наступного разу також телефонуйте. Не соромтеся, найголовніше, будьте активними, ну і отримуйте подарунки від наших гостей і від програми «Новий день». Дякую вам, залишайтеся на лінії, запишіть ваш номер телефону, ми сконтактуємося і передамо вам квиточок. Продовжуємо розмову. Ось так, одні вриваються, інші вриваються. Але це, бачите, який інтерес у глядача. Вже два глядача ваших, які будуть принесуть 100% квіти, будуть аплодувати найголосніше. Отож,
поговорили ми із душею, із людиною, яка створювала. А ще також до вас, Андрію, є запитання, як вам працювалося? Чи це був перший тандем в роботі із режисером? Ні, з Віталієм Анатолійовичем ми вже давно вместе, я имею в виду, работаем. Да. Третий спектакль, получается, у нас. Да. Не знаю, я хочу сказать, что я понимаю этого человека. Мне кажется, что мы думаем одинаково. И я кайфовал, и мне кажется, что в зале аналогичные были ощущения, но не всегда. И иногда и трепет, и любовь, и улыбка. В общем, я доволен всем. Я пропоную тоді все ж таки переглянути невеличкі фрагменти з цієї вистави, після чого ми повернемося, продовжимо розмову. А друзі, у вас також є можливість побачити виставу, навіть якщо ви ще не ходили. Ми заінтригуємо вас таким невеличким сюжетком. Дивимося. Алло, що це за ті? Хто? Луки, а ти як там його? А, це кібуцник, папін знайомий. Он що, тут живе? Не была всегда равноправным партнером в наших отношениях. Принеси мне стакан содовой, пожалуйста. Не понял. Ты? Да. Ты? Тебе? Ты ведь про равенство говоришь? А, ну да, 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 да. Ой. Что слышу? Опять. И покалывание. Я сам богат. Мне же противопоказаны нагрузки. Хорошо, принеси полстакана. Взял инженер свою шляпу и на глазах у всех рабочих съел. Съел шляпу, представляете? Ну что смешного? Шляпу съел! Это история с длинной бородой. Нет! Я тоже так считаю. Ну что ж вы смеялись? Вы первый начали. Я по привычке, черт побери. Ты обиделся на меня? Нет, что вы, госпожа Беленбойм. Хочешь? Новый компресс. Нет. Дійсно, друзі, бачимо, що реакція глядача була неймовірною. Ну і, звичайно, що найцікавіші фрагменти було вибрато із цієї вистави. Хотілося також взагалі запитати про взаєморозуміння під час роботи над виставою, взагалі, можливо, в колективі. Тому що теми дійсно піднімаються серйозні через жартівливу форму, але чи розуміли один одного, і що несе взагалі ця вистава глядачеві в основному? Взаєморозуміння було взагалі удивительне. Я, вот пример такой, мне пришлось, так как у нас был большой перерыв, мне пришлось записывать на видеокамеру для того, чтобы подобрать музыку. И я записывал, и совершенно случайно после первого акта я видеокамеру не выключил. А после этого, как правило, идет разбор. Я себя услышал. Я подхожу к артистам, к Андрею Ивановичу, подхожу, говорю. Вы понимаете, вот там вот есть момент, нужно, вот там, но надо... Да, я все понял. То же самое Лидия Григорьевна, Василий Георгиевичу, всем. И ау. Я не говорил слова по спектаклю. Я только подхожу, мне говорят, вот, ну там не это, а вот, хорошо, вот так. И все так и делали. Потом я это все увидел и подумал, елки-палки. Да, как тут не сказать. Как они вообще меня понимают? Я же двух слов связать не могу. Но потом я подошел вот
человеком, сценографу нашему, Наде Темировой. И подошел, говорю, Надя, говорю, я не знаю, как я мне общаться. Я же говорю, бред абсолютный. Говорит, наоборот, говорит, вы друг друга настолько понимаете, что слов не нужно. И вот такие моменты были, и они были, по-моему, постоянно. Угу. Можно я скажу? Да, да, зачем, что такое. У каждого есть своя история, своя ж бачення. Я хочу сказать о том, что действительно постановочная группа была как одно целое, как кулак. И очень важно, когда работаешь над пьесой, над спектаклем новым, любить друг друга. Я всегда это проповедую. Самое главное – любовь. И мы до такой степени друг друга полюбили, что вот уже сколько времени прошло после премьеры, а дома только об этом и говоришь. Не о спектакле, а о Андрюше, о Виталии Анатольевиче, о Василии Георгиевиче. Я вдруг увидела, что у него голубые глаза. На сцене смотрю, говорю, Вася, у тебя голубые глаза. Боже, я в него влюбляюсь каждую секунду. Я схожу с ума от того, как он работает, как он на меня смотрит, как у него глаза полные слез в комедии в каких-то моментах. Это удивительно. В общем, любовь, только любовь. Без любви ничего не сделаешь. Ни ребенка, ни все остальное. Ось так, секрет. Ну и від вас тоді вже чекаємо, знаєте, так почергово. Да. А можливо, якісь заштункові також подробиці є ще цікаві? Ой, я даже не знаю. Вот сейчас Лидия Григорьевна рассказывала, у меня аж мурашки по телу. Поэтому, если можно, я воздержусь. Я поддерживаю все, что было сказано. Это, ну, дай бог актерам вот поработать вот в таких вот штуках, с такими людьми, чтобы... Когда ты паришь, когда ты не делаешь работу, не носишь камни там по сцене, а ты немножечко... Возвышаешься, да? Да, да. Это вот дорогого стоит, и, конечно, это нужно всем попробовать обязательно. И можно я еще на правах старейшего работника скажу такую вещь, что не только Париж, а действительно иногда... Извини, я перефразирую тебя немножко. Пусть люди не думают, что актерский, режиссерский труд – это что-то такое воздушное, вышел там, покривлялся, покрутил фигурой. Это большой труд, очень большой труд. По ночам, перед выпуском спектакля, ночами не спишь, по улицам ходишь, разговариваешь, моноложишь, иногда ловишь себя на мысли, что на тебя смотрят на идиота. Понимаете, это постоянное, там они мокрые бывают от такого тяжелого труда. Это очень тяжелый труд. Вы со мной согласны? Конечно, да? И более того, психика. Вам хочется смеяться, а на сцене нужно плакать. Вам, ну, вас... какая-то вот, ну, беда какая-то, ну, что-то неприятность какая-то, да, а на сцене, наоборот, нужно смеяться. Это постоянное насилие над психикой, ну, и плюс режиссеры. Вот артист дома делает роль, делает, приходит, а режиссер говорит, опа, не а то. Не то, а давайте ко мне вот это. И это тоже на самом деле, я, например, садюга, я очень... Вот так, откровение сейчас, артисты смеются, да, садюга. Я издеваюсь над артистами очень серьезно, я не скрываю. Если на своей садюге появляется улыбка, мы понимаем, что... Я на самом деле достаточно жесткий, во многих вещах принципиален. Очень принципиален, да. Но я обязан, это моя обязанность убедить артиста, что нужно делать именно так или не так, либо мне грош цена. И меня, слава богу, понимают, и я понимаю, вот что важно. У нас вот просто понимание. Сложный коллектив, это, думаю, самое главное. Ну, конечно же, хотелось бы добавить, что действительно зритель, я думаю, всегда ценит работу артиста, потому что, если подумать, просто текст, а потом появляется такая невероятная работа, когда ты просто смотришь, не можешь отвести глаз, а иногда наблюдаешь, как нижняя челюсть просто отпускается, так раз ее и поправляешь. Да, действительно, неимоверная работа. А зрители тоже увидели этот фрагмент. А, ну и вопрос, я думаю, логичен. Продолжение будет, не будет? Вот этот вопрос задавали Василию Георгиевичу, он вот сейчас с нами нет, у него репетиция. Задавали вопрос, мы хотим наблюдать за этой семьей и дальше. Наверное, это, ну, как бы высшая оценка, когда хотят еще увидеть людей этих же на сцене, но как их жизнь, да, как жизнь их развивается дальше. Я не знаю, к сожалению, Кишун не может написать продолжение, ну, в силу некоторых обстоятельств. Вот. Но можно было, конечно, можно было бы, потому что сама пьеса, она интересная, хотя она ставилась в абсолютно немногих театрах, у нас на постсоветском пространстве, по крайней мере, за границей ставилась.
Ну, а взагалі, можливо, щось на аналог хоча б цьому ввести тоді, можливо, цих героїв, тому що глядач хоче побачити іще. Ну, я буду також з задоволенням за другої частини спостерігати. Може бути. Ну, можна взяти, просто собратися, можна колективно написати. Подумати, як би нам розвиватися. У нас росте потрясающее покоління. От у Андрія є дочка, яка в Королівських іграх грала. Можна зробити, що у Буки з Аялой обзавелись дітьми. А інтересний ще момент, Аяла... Это жена, а вот Андрея... Так что оно все реально переводится в жизнь. Ксюша дочка, это вообще будет просто сделать, да. Ну я думаю, что другая частина с таким творчим коллективом, тем паче в коллективе доразумеют один одного, просто обов'язково буде, навіть в власному авторстві. Я дякую вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, тому що було неймовірно приємно поспілкуватися, побачити людей, яких бачиш, на жаль, тільки через деякі ряди, здалека і маєш тільки можливість підійти поближче, подарувати квіти, а тут вони переді мною сидять. Отож, дякую вам за неймовірний позитив, який ви даруєте ці сцени, ну і, звичайно ж, при особистій зустрічі. Друзі, ну і що ж, наш ефір ось так плавно продовжується, і я зараз до себе запрошую іще гостей з другої години. Бачите, телебачення творить дива. Друга, третя година, перша, в нас можна робити, ламати будь-які хатки-домики. Я прошу зараз наших моделей, ще також чоловічий образ хочеться представити, і ви, до речі, маєте можливість також побачити. І хотілося б запитати, як зараз ставити до Хеллоуіна, святкуєте чи самі? Чи, можливо, театром горянете на радянську? Ось такі, друзі, чоловічий і жіночий образ сьогодні у нас створився. Я також пристану. Неймовірні образи, як взагалі оцінка людей, які пов'язані з високого змістею. Дуже позитивно, от якщо улыбаться. Позитивно, так? Якщо улыбаться. Ну, да. Як взагалі ставитесь самі до свята, святкуєте чи ні, і взагалі до театру всі разом які? Нет, как-то не приходилось, но все бывает. Хоча первый раз стала, всегда же оно бывает. Ну, да. Главное начать. Отож, дякую вам ще раз, дякую нашим моделям, які зробили ось таку красу. Я хочу також подякувати навчальний центр «Артлідер» Олені Іванову та Інесу Нікітіну, які надали можливість сьогодні вам, дорогі друзі, побачити чуючий та жіночий образ на Хеллоуін, порівняти ці образи. Ну і дякую всім, хто впродовж 2,5 годин був разом з нами, разом з усією. Така дружна когорта в нас зібралася, можна також виставу, де вже тільки телевізійно зробити. А дякую вам, дорогі друзі. Друзі, залишайтеся з новим днем, завтра вже субота, а потім вже неділя, відповідно вихідні, відпочивайте, друзі, в понеділок зустрінемося з новими силами, будемо спілкуватися на інші теми, 100% буде цікаво. Дякую вам усім, гарних вам вихідних і гарного сьогоднішнього дня.